Благослови, святійший владико. Благословенний Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Слава тобі, Боже, на слава тобі, Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди світло наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси блаже душі наші. О Господі, з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє, прославляйте, з'явився нам, і повіки Слава
Твоего, святое Евангелие. Мир всім. Ісуки Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Одного разу, коли Ісус ходив в одне село, зустріли його 10 чоловік прокажених, які зупинилися віддалік, і вони гучним голосом говорили: Ісусе, наставнику, помилуй нас. Побачивши їх, він сказав їм: ідіть, покажіться священникам. І коли вони йшли, очистилися. Один же з них, побачивши, що зцілився, повернувся гучним голосом, прославляючи Бога, і припав лицем до ніг його, віддаючи йому хвалу. І це був самарянин. Тоді Ісус сказав: чи не 10 очистилися, де ж 9? Чому вони не повернулися віддати славу Богові, тільки і не племінник цей? І сказав йому: встань, іди, віра твоя спасла тебе. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї. Молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. І молимось за владику і отця нашого, святішого патріарха Філарета. Господи, помилуй, Господи, помилуй, І молимось за бомбережену країну нашу, владу і військо її, щоб ми тихе, мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Як нині милостиво почув молитви рабів Твоїх, Господи, і явив на них милосердя Твоєї чоловіколюбності, так і в подальшому, не зневажаючи сповнена славу Твою, всі добрі бажання вірних Твоїх, і яви всім нам багату милість Твою, всі нам провини відпускаючи, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. О, приємно, як коли кадило благовонне, як все палення багате, нехай буде все благий, владико, подяка ця наша перед величчю слави Твоєї, і посилай завжди, як милосердний, рабам Твоїм, багаті милості і щедроти Твої, і від всякого супротиву видимих невидимих ворогів, церкву Твою святу визволи, людям же Твоїм всім безгрішне зі здоров'ям, довголіття і успіх подай. У всіх доброчинствах даруй, молимось Тобі, все щедрий Царю,
милостиво вислухай і скоро помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, і ти, що в морі далеко, милостивий, будь милостивим до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий, і чоловіколюбець Бог єси, тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Господу помолимо. Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Боже всякого милосердя і щедрот, Твоя милість безмірна, і чоловіколюбність недослідима безодня, до Твоєї величності припадаючи, зі страхом і трепетом, як раби недостойні, подяку Твоєму милосердю, за Твої благодіяння, що були на рабах Твоїх, нині смиренно приносимо, як Господа, владику і благодійника, славимо, хвалимо, оспівуємо, величаємо і, припадаючи, знову дякуємо Твого безмірного і невимовного милосердя, смиренно благаємо, щоб нині моління рабів Твоїх прийняв і милостиво сповнив їх, і в подальшому всіх вірних Твоїх рабів, що любов'ю до Тебе і ближніх, і в усіх доброчинствах живуть, одержувати сподоби Україну нашу і владу її, визволяючи від усяких злих підступів, мир і спокій їм даруй, Тобі з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим, і єдиносущним Твоїм Духом, єдиному єстві, славимому Богу, завжди подяку приносячи і славословити, і оспівувати сподоби. Слава Тобі, Боже, благодійнику наш, на віки віків. Мудрість. Пресвята Богородице, спаси нас. Їхні повитки робимо мені землян, що від Серафимі, жоби дитиня Богослов родила, сущою Богородицю тебе читаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, святіший владико, Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця, святого рівноапостольного, великого князя Володимира і блаженної великої княгині Ольги, святого священномученика Макарія, митрополита Київського, святої великомучениці Варвари, святих страстотельців Бориса і Гліба, преподобних і богоносних отців наших Антонія і Феодосія,
і всіх чудотворців Печерських, святих і праведних богоотців, Йоакима і Анни, і всіх святих, помилуй і спаси нас, бо він благий і чоловіколюбний. Отцю нашому Філарету, святійшому патріарху Київському, і всі Руси України, і Свято-Успенської, Києво-Печерської лаври, священного архімандриту, просвященним митрополитом, архієпископом, єпископом, бо спасаємою пастою їх, бо береженій Україні нашій, владі і війську її, усьому всечесному собору цьому і всім православним християнам, подай, Господи, мир, здоров'я, спасіння і у всіх ділах добрий успіх, а над ворогами перемогу, і збережи їх на многі літа. Многие лета, многие лета, многие лета, Поздравляю вас з Днем Соборності. Для України це велике свято, тому що чого не вистачає Україні? Єдності. І через відсутність єдності ми страждаємо всю нашу історію. І тому для того, щоб бути сильними, треба бути єдиними. Будемо єдиними, будемо сильними. Будемо сильними, будуть всі поважати. Тому нехай Господь нам подає єдність і соборність. І будемо за це дякувати Богу за всі його благодіяння, які Він посилає нашій славній Україні. Слава Ісусу Христу! Слава